Житель села Самчики Володимир приїхав до місцевого лісництва купувати дрова. Трактор заказаний, купляю 5-6 кубів дров. Додає, зазвичай купує дрова восени. В Самчиківському лісництві нині реалізовують неколоті дрова, говорить лісничий Володимир Маркевич. За ціною вони дешевші, ніж колоті. Переважно це є дрова тверда порода, так як в неї тепловіддача дуже добра. Це є ясен. На даний момент на навантаженому майданчику тут знаходиться все ясен, так як вібрикова-санітарна рубка, то є ясенево. І в переважності все йде заготівля дров, левова частка – це є дрова тверда порода. Лісничий показує наліпку зі штрих-кодом на деревині, що готова для реалізації. Це засвідчення правомірної заготівлі та реалізації. Майстер лісу приймає і будь-який транспорт, де б не їхав, чи в нашій області, чи по селі, правоохоронні органи, будь-хто перевіряючі органи можуть зупинити і по цьому штрих-коду перевірити, коли був ліс прийнятий, де саме прийнятий, в який час і звідки він їде. Та показує накладну для транспорту, що видає лісництво при купівлі. Це є основний документ на проїзд транспорту. В нього вводиться номер транспорту, який везе ліс, прізвище водія, також номер посвідчення і які дрова. Володимир Маркевич говорить, для населення є можливість і самовивозу дров з лісництва власним транспортом і доставки в найближчі до лісництва населені пункти. Наразі лісівники Хмельниччини до кінця місяця очікують найбільшого попиту на дрова, говорить директор Подільського лісового офісу Василь Гончар. За його словами, в області від початку року вже реалізували 160 тисяч кубометрів дров. В перший час середня ціна по філіях офісу – 1050 гривень – це з ПДВ, це дрова паливні. Є в нас ще для реалізації дрова колоті. Ціна на такі дрова коливається від 1700 гривень до 2200. За його словами, з весни середню ціну на дрова не підвищували. Восени зі зростанням попиту на купівлю дров можуть активізуватись шахраї, що публікують оголошення з продажем в соціальних мережах, розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. За її словами, окремої статистики інтернет-шахрайства, пов'язаного саме з дровами, поліція не веде. Проте випадки звернення громадян, яких обдурили на купівлі дров, в минулому році восени фіксували. Цього року ще ні. Директор Подільського лісового офісу Василь Гончар каже, безпечно купити дрова саме в інтернеті можна через сайт «Дрова є». Тут покупець може переглянути найближчі до нього лісництва, ціни та замовити дрова не колоті або колоті з можливістю самовивозу або доставки. Також може прийти особисто до найближчого лісництва, отримати рахунок та оплатити товар, каже Василь Гончар. За його словами, лісівники Хмельниччини зможуть забезпечити населення та соціальну сферу дровами в повному обсязі на цей опалювальний сезон. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.